Будинок на Київській 26 у селі Сад, зокрема, один зі стояків під'їзду, ледь не відрізали від газопостачання, начебто через заборгованість. Завинила перед постачальниками одна з квартир, повідомив голова ОСББ, а розплачуються всі. Газовики натомість стверджують, приїхали на планово-технічний огляд обладнання. Катерина Гладенко слухала обидві сторони. Зараз приїхали з якої метою? Проведення планово-технічного обслуговування. Квартир. І що зараз відбувається? Чому не обслуговуєте? Нема абонентів на місці. Не читають об'яви. Не дають нам на відключити. Можливості немає зробити ПТО. І зробити контрольну присутність. А голова ОСББ каже, що ви приїхали відмикати у третьому під'їзді газ. Це він придумав. Це його придумки такі. Дівчата, ми нічого коментувати не будемо. Зараз приїде начальник, будемо. Так розпочалась наша розмова з працівниками газової компанії. Голова ж ОСББ, що опікується будинком, переконаний, мета візиту газовиків інша. Суми газ приїхала цілим автобусом для того, щоб перекрити газ і проводити ПТО. Не вбудившись в тому, чи є мешканці вдома, чи можна виключати газ. Коли був телефонний дзвінок від служби газ, у мене вже була інформація про те, що вони збираються відключати. Працівник служби газу був повідомлений, що телефонна розмова записується. Я можу предоставити цю телефонну розмову. Це газовик ваш. Да, слушаю вас. Там проблема у нас з 106-ю квартирою. Щербак. Як до неї дозвонитися? І як заставити її заплатити за довг? Не готов вам сказати, у нас та ж сама проблема. Ну так ми завтра, ви ж там бачили об'явлення, будемо відключати весь під'їзд. Сповіщення про плани суми газу розташоване на одному з трьох під'їздів будинку. Об'ява від суми газу з'явилася на третьому під'їзді 2 дні тому. На ній вказано, що мешканці мають бути вдома, адже газовики проводитимуть планово-технічний огляд. Як пояснив голова ОСББ, ви мали пройти спочатку по квартирах, впевнитись. Чому не пішли по квартирах? Ну, опять же, по причині того, що голова ОСББ заважає нам, скажімо так, виконання наших робіт. Ну, то, що люди приїхали, люди з 8 годин на роботі і ждемо, коли голова ОСББ вирішить, робити нам чи не робити нам. А що ви можете сказати про ту розмову із когось із слюсарів, який сказав, що будуть відмикати газ у третьому під'їзді? Поки нічого я не можу прокоментувати. Ще раз кажу, що служба, керівником якої я є, це експлуатаційна служба, в обов'язки якої входить проведення планово-технічного обслуговування житлових, громадських, комунальних будинків. По квартирах сьогодні представники газової компанії не пішли. Домовились з головою ОСББ розпочати планову перевірку наступного понеділка, 29 лютого. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.